З метою забезпечення ефективної протидії адміністративним правопорушенням прикордонниками у межах ділянок відповідальності, з 25 листопада проводиться комплекс організаційно-практичних заходів «Профілактика». Основною метою цих заходів є інформування населення прикордоння та осіб, які перетинають державний кордон України, про відповідальність за порушення законодавства з прикордонних питань. Найчастіше громадяни намагаються незаконно перетнути державний кордон України. Проте серед порушень, що фіксують прикордонники, є і інші. Переважна більшість справ – це є спроба незаконного перетинання державного кордону України поза пунктами пропуску, за що передбачена адміністративна відповідальність у розмірі від 3 400 гривень до 13 600 гривень з конфіскацією знарядь вчинення правопорушення або адміністративний арешт до 15 діб. Прокурор Закарпатської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Сергій Клемюк завітав до загону з робочим візитом. Адже взаємодія між різними структурами дозволить більш ефективно виконувати поставлені завдання. Провели нараду, обговорили найбільш важливі питання та проблемні ситуації, з якими прикордонники зустрічаються у своїй роботі. Був запрошений 27-м прикордонним загіном на деякий захід щодо обговорення, так би сказати, проблематики адміністративних правопорушень, їх складення, розгляду в суді. Представниками прикордонного загону було задано дуже багато різних питань. Якщо ми візьмемо кримінальне законодавство, то там є виписаний кримінально-процесуальний закон, який регулює питання щодо здійснення провадження, по суті, які елементи та докази збираються, як вони збираються, так інше. Тобто весь процес, механізм кримінального провадження розписаний. Адміністративне законодавство у цьому питанні відрізняється. Кодекс про адміністративні правопорушення, він в себе включає і адміністративні правопорушення, і деякі елементи, що, наприклад, є таке доказами, хто викликає сторони і так далі. Но, на жаль, він не включає дуже багато різних елементів щодо, наприклад, дослідження цих доказів, чи яким вони мають бути і так далі. Тому виникає деякі питання, деякі проблематики. Ми їх обговорили з працівниками прикордонного загону. Ну, були мої деякі рекомендації, які, надіюсь, вони візьмуть до уваги. І ми будемо якось старатися вирішувати ці питання в законодавчому порядку. У живому діалозі подискутували про наболіле, щоб знайти дієві способи зробити комунікацію між різними структурами більш ефективною. Одне з таких проблемних питань, яке слід викоренити, це встановлення особи. Це встановлення особи прикордонної служби. Наприклад, коли вона затримує адміністративного правового рядку особу і в неї при собі немає документів. От який механізм і який порядок встановлення цієї особи? Як ми це можемо зробити? І зробити в час, тобто в 3 доби, які надані законодавством. З представниками 27-го прикордонного загону обговорили деяку проблематику, яка виникає під час встановлення особи. Зі співпрацею міграційної служби також обговорили проблематику, яка виникає під час скерування адміністративних протоколів до суду, часу його скерування, ну і так далі, такі елементи. Ну, були надані відповідні рекомендації, надіюсь, вони допоможуть прикордонній службі у вирішенні цих питань. На ділянці відповідальності 27-го прикордонного загону знаходяться контрольовані прикордонні райони, встановлені у межах Берегівського, Рахівського, Тячівського та Хуського районів Закарпатської області. Варто пам'ятати, що будь-яка діяльність в прикордоні здійснюється після інформування 27-го прикордонного загону не пізніше, ніж за 24 години до початку будь-якої діяльності. Триватиме комплекс організаційно-практичних заходів «Профілактика» до 25 грудня. До участі у заходах залучили представників Національної поліції, Державної міграційної служби України, СБУ, Закарпатської ОВА та Закарпатської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного регіону.